Друзі, всім привіт і слава Україні! А пам'ятаєте, як я 3 червня цього року вихвалялася, що мені моя орхосестра, орхоподруга Оксана Бойценюк із каналу «Орхідейний серіальчик» подарувала дендробіума, який мені сподобався на її орхідейній стінці. Тоді вона показувала свій дендробіум і квітучий. Я написала, що дуже-дуже хочу мати цей дендробіум Stardust. І вона вислала мені кейк, який вона відсаджувала від цього дендробіума у січні цього року. Уявляєте, скільки ж тут пройшло? 2 місяці. І її кейк видав ботушечки. І заквітнув от такими яскравими кольору меду, красивими квітами. Мені дуже-дуже подобаються дендробіуми, особливо оцей, якщо брати до уваги дендробіуми Нобеля, то це є його представником. Але отакі ось варіації. Дуже гарний, дуже вишуканий, такий вже... Ну, такий вже няшний, от по-іншому не можу навіть і сказати. Оксанка, щиро вдячна тобі, он ще один бутончик зростає. Добре він прижився, оселився і перезнайомився з усіма моїми дендробіумами. Отакі гарнюнька, дуже яскравий малюк, дуже-дуже. Справжній кольор меду. Жовточок отакий. А на цьому все. Бажаю миру і здоров'я. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям. Нехай Господь Бог береже їхнє життя. Все буде Україна. Пока, до нових зустрічей. Подобаєчко мені і Оксанці. Пока, не забудьте.